Безпідставні повідомлення про ймовірні факти заниження податкових зобов'язань підприємствами групи «Метінвест». Так у компанії прокоментували обшуки, які сьогодні проводились у Кривому Розі. Податкові органи не підтверджують наявність будь-якого податкового боргу групи і офіційно надали інформацію про його відсутність. Компанії «Метінвест» також не надали інформації про підстави для ствердження, що існує певна недоплата податків у 18 мільярдів гривень. Лише у 2021 році група перерахувала до бюджетів усіх рівнів в Україні майже 53 мільярди гривень податків та зборів, що майже у 2,5 рази більше, ніж у 2020 році. Проте, незважаючи на ці факти, на підприємствах групи провели обшуки, здійснені зі значними порушеннями законодавства. Зокрема, обшуки проведено на підставі дефектної ухвали суду, в якій не зазначений термін її дії, що прямо суперечить нормам Кримінально-процесуального кодексу України. Обшуки проводилися частково у приміщеннях та за адресами, які не були вказані у судових рішеннях. Правоохоронні органи блокували відеофіксацію слідчих дій з боку адвокатів компанії. Зазначені дії правоохоронних органів суперечать вимогам законодавства України та будуть оскаржені у судовому порядку. Поведінка правоохоронців виходила за межі правового поля та, ймовірно, свідчить про те, що справжньою метою організованих обшуків було не виявлення речей чи документів, пов'язаних із розслідуванням, а суто залякування та утиск бізнесу.